Доброго вечора, шановні телеглядачі. В ефірі програма «Новий погляд». Традиційно у четвер у цій порі о 20-й годині ми спілкуємося з міським головою Івано-Франківським Русланом Марцинковим. Тож у вас є телефони на наших телеекранах. Якщо у вас виникнуть питання, телефонуйте. Ви можете задавати на сторінку ТРК РАІ свої запитання у Фейсбуці. Будемо намагатися відповісти на всі запитання. Доброго вечора, пане. Доброго вечора. Дякую, що ви з нами. Знаю, що кожен день, напевно, як на фронті, на роботі, але тим не менше повідомте нашим глядачам, яка ситуація в місті Івано-Франківськ. Ну, тривожно, тому що насправді статистика збільшується і, на жаль, маємо дуже прикрий випадок. Вчора ввечері померла жінка в нашому міському пологовому будинку. Раптово, без симптомів. Ми думали, що це тромб або крововилив, але сьогодні зробили розтин, тому що молода жінка, і виявили підозру на коронавірус, тому що легені мають відверті ознаки пневмонії, тому передали біоматеріали на перевірку референс-лабораторії в місті Київ, які мають дати нам або підтвердження, або спростування. Тому маємо прикрий випадок, тому що це вже третій в перинатальних центрах, тому що два попередні були в обласному, зараз в міському. Тому зараз проводимо тотальну перевірку всіх жінок, які лежать у міському пологовому будинку, а також всіх лікарів, всіх медсестер, санітарок, для того, щоб унеможливити таких речей. Єдине, тобто відсіяти, тих людей, які мають. Ми робимо так, що одне відділення, де є хоча б мінімальна загроза того, що людина може бути уражена, окремий родзал для таких жінок. І окреме крило там, де без симптомів, окреме крило там, де будуть працювати медики окремо з жінками, які не мають жодних симптомів. Також маємо, на жаль, прикрий випадок того, що в нашому перинатальному центрі одна жінка офіційно має визнаний коронавірус буквально вчора. Вона зразу, як тільки поступила в міський перинатальний центр, була ізольована, відповідно, під наглядом. До речі, двічі робили експрес-тест, він не показував, був негативний, але на ПЛР-системі показало позитивний результат щодо коронавірусу. Тому ми бачимо, що ця зараза, вона сьогодні має небезпеку не тільки в старших людей, але й в людей, які мають і середнього віку, і молодого віку. Тому максимально треба бути обачним, максимально сьогодні дотримуватися карантину, максимально дотримуватися тих умов. А загалом ситуація така, що в нашій області є 74 випадка коронавірусу офіційно підтверджених, з них 25 у нашому місті Івано-Франківському. Бачите, третина Івано-Франківської об'єднаній територіальній громаді. Крім того, ми зробили 319 швидких тестів у місті Івано-Франківську. В першу чергу робили в стаціонарах, де лежать сьогодні з пневмоніями. А в нас є 153 осіб, які лежать з пневмоніями, а також 27 дітей. А також зробили медикам експрес-тести. І 106 виявили позитивні результати. Ми передали ці результати в лабораторію. Єдине, що я і сьогодні, і вчора, і позавчора звертаюся до державних органів і до обласної державної адміністрації збільшити кількість лабораторій, які можуть давати результати. Що саме цікаве, Руслан Романович, я вже чую не від одного фахівця. Я прошу вибачення. Я попрошу режисера зайти, тому що у нас вікно відкрите в студії. Якщо можна, зайдіть, закрите вікно. Я вже не від одного фахівця чую, що лабораторії, які є в сільськогосподарських агрохолдингах, вони теж можуть виявляти ці патології. І щоб якось залучити, можливо, дійсно треба адміністрації підказати. Тут трошки ми підказуємо, але чомусь якась така позиція санітарно-епідемічних лікарів, вона є неконструктивною. Навіть не треба приватні. Є сьогодні приватні лабораторії, які можуть робити. А, наприклад, обласна клінічна лікарня, яка знаходиться на Пасічній, вона має хорошу апаратуру, вона може виконувати такі дослідження. Ну, якось розуміння поки що немає. А хочу сказати, 106 сьогодні людей міста Івано-Франківська, жителів міста Івано-Франківська потребують цих досліджень. А скільки буде завтра, скільки буде післязавтра потребуючих, ми достовірно сказати не можемо. Тому що 106 позитивних результатів – це є дуже і дуже багато. А хочу сказати, що не завжди навіть те, що тест показує негативно,
то це не завжди є правильно, що у людини немає коронавірусу. Тому що ми бачимо приклад по жінці, яка перебуває в пологовому будинку, коли результати позитивні експрес-тести показали негативні результати, а полімерно-ланцюгова реакція показала позитивний результат. Тому люди мають симптоми. Сьогодні вже чітко наші медики виявляють симптоми. Це і легені, певний знімок рентгенівський, і кашель. Ну, є вже симптоми. Тобто ці експрес-тести, вони не дають, так би мовити, 100%-ової... Вони не дають. Тобто, так, це краще, ніж нічого. Тобто, воно... Але експрес-тести дають повідомлення десь на 7-8 день. А оці лабораторії, вони є надзвичайно складними, дорогими. Їх можна... Вони не є надскладними, я ще раз підкреслюю, в нашому місті їх є 6. 6 лабораторій цих є. Скільки часу? Ну, для цього треба тести, і в принципі, ну, вони робляться 4 години. Тобто це мазок і все? Так, тобто до 4 годин можна отримати результати. Проблема те, що ми не розуміємо. Міністерство охорони здоров'я разом з санітарним лікарем повинні виробити систему. Якщо в місті можуть давати такі результати, але щоб вони були офіційні. Бо тобто чого? Пропишіть протоколи і все, пропишіть протокол всього-навсього. Ми не розуміємо. Сьогодні органи місцевого самоврядування, ми звертаємося, ми купимо і маємо можливість купити ці тести так, щоб, наприклад, в першу чергу ми купили тести наших міських жителів, вони ПЛР-систем. Але чому сьогодні, ну, якби, стримуються? Тому що ми ж розуміємо, 106 позитивних результатів, ну, очевидно, це не шутки, особливо лева частина. Так. Тому, ну, ми не розуміємо, я на кожній нараді це піднімаю питання. Слава Романовичу, для так, само, таке... так само, як, ну, обіцяють, що сьогодні до вечора буде протокол лікування. І багато людей задає питання, ну, і лікарів задають, дайте нам протокол лікування, який затверджений Міністерством охорони здоров'я. Бо є те, що дають в Італії, в Франції, так? Те, що рекомендується, але це рекомендація. Навіть ліки закупити ми сьогодні не можемо. От ми, наприклад, стикнулися з тим, ми дали кошти міській лікарні, матеки, ми можемо певний перелік антибіотиків купити, який є з переліка Міністерства охорони здоров'я. Ми не можемо витрачати кошти, ну, скажімо, захотіли оці препарати, ми їх купили. Тобто, воно мусить бути протокол. Тобто про протоколі має бути прописано. І виходить, а лікування одної доби десь в середньому коштує 3500 гривень. Ми порахували ліків. Тобто, якщо є протокол, то є право виділяти ці кошти і ти закуповувати ті ліки. Ми частину антибіотиків, ну, закупили, але є ліки специфічні, там проти малярії, проти СНІДу, то те, що, ну, тобто, рекомендують, які не відповідають, і це буде нецільове використання коштів, якщо ми заплатимо це з кошти міського бюджету. Так? А потім ми очікуємо протоколів, ми очікуємо, і лікарі очікують, тому що вони мають застрахувати, ну, даруйте, але лікар ризикує в тому числі і кримінальною відповідальністю, так, якщо він не надав медичну якісну допомогу. Не дотримався протоколу. Так, як по пологовому будинку зараз іде перевірка, в тому числі за залученням цих, і має бути чіткий протокол. Але дивіться, яка є складна річ, Руслан Романовичу. Протоколів немає, людей треба лікувати. Просто медики можуть втратити надію на свою працю, вони можуть просто відвернутися від цього, і це найбільша загроза. Це правда, і сьогодні частина медиків понаписувала за власний рахунок. Хоча переважна більшість працює, і ми сьогодні 6,5 мільйонів виділили на преміювання, тобто вони мають до кінця дня надійти медикам, але це не ті кошти, що обіцяє держава, поки що не зрозуміло. Ніби є обіцянки, що будуть, але цих коштів реально немає. Тобто ви працюєте на випередження? Тобто ми на випередження, більше того, ми заплатимо за квітень місяць, ми прийняли рішення, дякую депутатам, що кожен лікар, який незалежно в якому закладі був дотичний до, ну, пролікування коронавірусу, отримує премію в розмірі 10 тисяч гривень за квітень місяць. Але ми сьогодні живемо в умові в медичної реформи. Так, з 1 квітня вона нас стартувала, так. І тепер НСЗУ би мало оплачувати і давати цю премію. Як це буде? Ну і знову ж таки, ну, не можна дати премію 300% лікарю, а не дати медсестрі і не дати санітарці.
І не дати так, як, до речі, в Запоріжжі вийшли на вулицю і заявили люди, які працюють в швидкій допомозі і так далі, що їх не прирівняли. Має бути справедливість, тому що люди ризикують, і ті люди, які ризикують, вони повинні отримувати. І очевидно, однаково ризикують, що лікар, що санітарка, що… медика дуже важливо підтримати. Зараз є декілька проблем таких ключових. Не дай Боже, буде кількість сьогодні пацієнтів, які поступають. Учора поступили в Центральну міську клінічну лікарню, ургентні. Тобто у нас є ургентні лікарні. Кожного дня, наприклад, це або Центральна міська клінічна лікарня, або Матейки. І зараз в основному швидка привозить мешканців Франківська у ці дві лікарні. І за вчорашній день 30 пацієнтів було одночасно в Центральну міську. Ну, не одночасно, але там протягом цієї чергування поступило в Центральну міську клінічну лікарню. І вже щодня поступає по 30. Уявляєте собі кількість тих пацієнтів? Ми сьогодні переформулювали урологічне відділення, інші відділення, і ми готуємося. Але якщо таких пацієнтів буде приходити 100, 120, 150, Руслан Романович, ну, це скажіть, великий виклик і ліки, і медики, в першу чергу медики. І навіть не приміщення. І їхній приміщення захист, страховища. Захист, і їхній захист. Тобто ці костюми, ці окуляри, ці маски. Ну, скажу відверто, що ми виграли час і, в принципі, забезпечення більш-менш. Тобто цього не може бути достатньо, тому що даруйте і ті самі одноразові костюми, і респіратори, вони такі речі, які зношуються, і вони теж мають, вони одноразові час. Так. І цього потрібно постійно, так? Але все-таки це має бути витратний матеріал, який поносили викинути. Все-таки ми такий найнеобхідніший, ми забезпечили оцей етап. Сьогодні найважливіше – це ліки, закупити ліки. Бо проблема ще в тому, що ліки зникають. Ліки мало того, що подорожчали вдвічі. І де той антимонопольний комітет, ми вже не один раз зверталися, за 3 тижні антибіотики. Той, що коштував 350 гривень, він коштує 700 гривень. А цих антибіотиків треба достатній кількості, тому що лікування симптоматичне. Немає ліків від коронавірусу, але є ліки, які дозволяють симптоматично лікувати. І до честі наших медиків, переважна більшість виліковуються. Тобто і сьогодні люди виходять з закладів, вони якби вилікувані без симптомів. Але цей запас повинен бути. І проблема те, що зараз зникають можливості це купити. Тобто є кошти, а немає можливості де купити. Руслан Романович, маємо 2 телефонні дзвінки. Давайте послухаємо наших глядачів. Доброго вечора, слухаємо вас. Слава Богу. Руслан Романович, я до вас звертаюсь. Будь ласка. Я хочу сказати вам одне таке питання. Будь ласка. Коли наші депутати, міські депутати, обласні депутати, коли перед виборами йдуть, несуть газетиту, вони роздають безкоштовно. А чому вони маски не можуть пошити для людей? Ну, ми зрозуміли ваше питання. Так, дякуємо. Дякуємо. Маємо другого глядача. Давайте послухаємо другого глядача. Добрий вечір. Слухаємо вас. Доброго вечора, шановні. Доброго вечора. Добрий вечір вам. Слухайте, пане міський голова, тут люди вам постійно вже третій тиждень жаліються на ті маски, так би мовити. Ви скажіть трошки жорсткіше, я вибачаюсь, що я так вам кажу. Скажіть, навіщо тобі тута маска? Тобі сказали сидіти вдома, а ти сиди. А маски потрібні тим людям, які підтримують життєдіяльність країни, розумієте, і рукавиці, і так далі. І інше, оцей карантин, знову ж таки. А після 24-го це однозначно треба це все відміняти. Тому що Італії, Іспанії, пам'ятаєте колись, пане Андрій, у Греції почалась економічна криза, і вони виділили Європу їм 60 мільярдів євро. А Україні цього ніхто не дасть. Знаєте, вони можуть сидіти на жорсткому карантині ще півроку. Але, пане міський голова, це така була маленька ремарка, це ж правда. Хочу задати інше питання, дозвольте хвилинку. Оскільки ви є ще й представником політичної партії. От 2 роки назад Верховна Рада ще минула прийняла закон, що для того, щоб піти на пенсію, треба мати так, як мені. Так? Мені треба мати 35 років трудового стажу. Так? Ви розумієте, що це ж, так би сказати, це є неформальне кріпосне право. От за Союзу було 15 років, а звідки я візьму 35 років трудового стажу? І це й при тому, що ще й треба отримати, це ще я буду мати мінімальну пенсію при такому. От я знаю відповідь на це питання, так? Але я хочу почути вашу думку. От мені цікаво, чому, вибачте мені за відвертість, 40 мільйонів дурнів, так, які мають паспорт громадян України, так? Ніхто про це не каже, так? Ніхто не звертає на це увагу, так? А те, що двірничка не прийшла, чи прибиральниця не прийшла, то воно тарабани на різні інстанції. От, але це не можна це допускати. Це треба відміняти цей закон, зробити Євросоюзу, зробити 20 років. О.
Добре, дякую. Спасибі вам. Спасибі за ваш телефонний дзвінок. Прошу. Щодо масок, до речі, хочу сказати, що в місті Франківську вже навіть силами нашої міської виконавчого комітету більше 40 тисяч масок ми розповсюдили, в тому числі, ну, це ясно, те, щоб безкоштовно роздали. Безкоштовно. А тобто, є ще крім в тому числі зараз ще додатково, от, наприклад, спілка волонтерів, Caritas, Мальтійська служба, ми такі створили волонтерський штаб, більше 3 тисяч пакунків рознесли людям з потребуючим. Угу. І, до речі, користуючись нагодою, кому є така потреба, дзвоніть на гарячу лінію 1580. І в тому числі там і маски, але й продукти для того, щоб в такий нелегкий час, ну, вижити. Ясно, що по потребі. Тому хочу сказати, що все-таки лева частина, не знаю за всіх депутатів, але, наприклад, депутати від «Свободи», то вони безкоштовно на своїх округах роздають. І хочу сьогодні, до речі, подякувати і звернутися до франківців. В цей непростий час ми якось забули за станцію переливання крові, тобто яка знаходиться на вулиці Бандери. Я дуже вдячний небайдужим франківцям, навіть своїм друзям, побратимам, свободівцям, які здали сьогодні кров для того, щоб врятувати життя. Тому що кількість донорів в рази зменшилася, але не забуваємо, що кров – це та, ну, їй потрібно постійно і, на жаль, забули. Тому, користуючись нагодою, хто є здоровий, в кого немає, ну, протипоказань клінічних, сьогодні дуже потрібно здати кров. Всі якісь такі заходи безпеки, колектив дуже чудовий, вони вживають і дезінфекція, тобто там все, ну, якби стерильно. Тобто вони дотримуються всіх цих правил. Прохання допомогти. Це може врятувати комусь реальне життя, тому прохання – це дуже благородне. Тому що ми не знаємо взагалі, що нас чекає в подальшому, це факт. Щодо закону, щодо того, що сказав, я теж підтримую, що це неправильно. Все-таки той закон, який приймався 2 роки тому, він ввів дуже багато обмежень і зменшив пенсійний вік. І також підтримую вас, що ми не можемо постійно жити в карантині. Так? Я скажу такі речі, що з одного боку ми повинні навчитися жити в умовах коронавірусу і в умовах того, що ця небезпека може бути довго. Ми з вами не можемо сказати, може і півроку, може і рік. Але, дай Бог, щоб сонце пригріло, можливо, воно щоб щось трошки зникло. Зміни. Так. Але ми повинні навчитися, економіка не може стати. Тобто ми не можемо все зупинити, і тим більше для нашої країни, де ми тримаємося на малому і середньому бізнесі, на тому невеличкому підприємцю, який сьогодні працює. Тому, звісно, що я підтримую, щоб бізнеси працювали. Але були обмеження, тобто, щоб ми міряли температуру тричі на роботі, щоб ми мали маски, антисептики, щоб ми всі ті заходи відбувалися. І саме головне, щоб ми, знаєте, мали ту німецьку дисципліну. Тобто, це дуже важливо. Так. Нам ніби не поставиш біля кожного магазину, не поставиш біля кожного скверу і біля кожного пополіцаю. Даруйте, вибачте. Ну, не поставив. У нас немає такої можливості, як в Китаї, і в нас не є авторитарна держава. Тут має бути свідомість. І тому, даруйте, якщо ми надіємося, що все поліція проконтролює, не проконтролює поліція, тому що у них теж відбувались реформи, їх теж не так багато. Тому тут дуже важливо оці речі розуміти. Руслан Романович, якщо, до прикладу, суспільство усвідомить, що треба дотримуватись дистанції, відстані, так. Відстані, що треба робити все так, як є сказано і МОЗом, і як ми говоримо щоденно на телеефірах, і медики це говорять, то тоді в такому випадку можна ці санкції потрошечки зменшувати, дати можливість працювати іншим магазинам, дотримуючись тих правил. Тоді, так, в принципі, бізнес однозначно може запрацювати. Треба це робити, але ми маємо убезпечити. Ми маємо убезпечити, і от з одного боку мають більш жорсткі заходи щодо дозвілля. Так? Ну, не конче нам всім, даруй, розпалювати вогонь і там іти до ріки, умовно кажучи, в цей час. Ми це можемо обмежити, так? Ми можемо ж дотримуватися дистанції, і знову ж таки я звертаюся до всіх магазинів, в кожному магазині продавати по доступній ціні маску. Ми можемо це зробити. Сьогодні є вже велика кількість, ну, даруйте, виробників, які роблять маски. Тільки, Руслан Романович, єдине, от дійсно те, що ви говорили, що антимонопольний комітет не працює, тому що заходиш в один магазин. От я сьогодні
сьогодні купляв для працівників пачку рукавичок. В одному магазині, до прикладу, є за 270 гривень, а в одному за 500, в третьому за 700. І така сама картина з антисептиками, з марлевими цими пов'язками. Тобто, ну, всюди якісь різні ціни. Чому ніхто на це не звертає це увагу? Це має звертати державна влада, який сьогодні підпорядкований інспекція по цінах і антимонопольний комітет. Ну, даруйте, ну, таке питання ліків, які необхідні для боротьби. Якщо вони за 2 тижні зросли вдвічі, ну, напевно, що можна проконтролювати. Це та річ безпека країни. А де служба безпеки, де інші органи, які би могли реагувати на такі речі? У нас у 2-й годині кожного дня проходить брифінг виконуючого обов'язків голови обласної державної адміністрації. Ну, хіба на цих брифінгах вони не ведуть мову про такі речі? Чи просто... Ну, можливо, не розуміє, не має цієї достатньої ведуть, інформації. Але це має бути політична воля. Знаєте, в державі має бути політична воля. В чому є проблема? Має бути політична воля наводити порядок в таких речах. Даруйте, захотіли, були гральні автомати закрити. За один день вирішили. Тому тут, якщо би захотіли, то можна було навести порядок. Вибачте, але міський голова не має повноважень сьогодні, ну, по цінах. Я не можу прийти в магазин і сказати, зниж ціни. Я не маю цих повноважень. Я не є правоохоронний орган, я не є антимонопольний комітет, я можу звертатися. Так, просити, я можу просити, звертатися. Так. Вони не є комунальної власності. Тобто, от ми можемо зараз знизити квартплату. От ми за цей квітень місяць знизимо квартплату, тому що деякі послуги не надаються. І я хочу сказати, що це є правда. А чому не надаються? Тому що кількість працівників благоустрою зменшилося. Бо люди, знаєте, за 4 тисячі гривень, ну, він написав заяву на звільнення і пішов. Краще дома посидіти, і якщо це час. Велика кількість людей з навколишніх сіл, а добратися, а відповідно організувати, доїсти це. А поїсти. Так. Тому я про це чесно і говорю. І сьогодні є можливість, користуючись нагодою, хто не має роботи, копійки, можна піти на цей час. Хто проживає в місті Франківську, ми сьогодні маємо близько 200 вакансій. Тому з розумінням поставтеся, що, ну, даруйте, ми не Італія, не Іспанія, не Франція з їхніми заробітними платами, ну і не Китай з їхнім авторитарним режимом. Тому є ті моменти і не все, ну, в наших руках. Але сьогодні працівники стараються. От в першу чергу, де ми дезінфікуємо під'їзди? Там, де є, скажімо, підозра на коронавірус, в першу чергу. Потім інші під'їзди. Так, всі під'їзди ми дезінфікуємо. Ясно, що мені хотілося б, щоб кожних півгодини чи кожну годину вони дезінфікувалися. Але немає людей, немає, навіть є засоби. Тобто ми вже купили достатню кількість гіпохлорит, натрію, взяли 2 бригади молодих хлопців, які сьогодні працюють. Ну, але кількість тих людей, які хочуть працювати, ну, даруйте, не стоїть черга. І тому запрошую ще раз на роботу. Зрозуміння просто. Так само в муніципальній дорожній службі, де трошки більша зарплата. Водії машини, які прибирають і дезінфікують вулиці. Водії тих самих пилососів. Так їх не вистачає. Ну, не вистачає на все місто. Але вони працюють. І вони працюють, ну, якби постійно. Ми сьогодні маємо в цьому потребу. Чи ми маємо телефонні дзвінки? Ми маємо телефонний дзвінок. Давайте послухаємо нашого глядача. Доброго вечора. Будь ласка, говоріть, даруйте, що довго чекали. Доброго вечора. Слухаємо. Доброго вечора. Так, слухаємо, так. Руслан Романович, хочу спитати, і от ви тільки що про дезінфекцію, в мене якраз назріло питання. Хотів одне задати, от дивіться, будинок у нас на самообслуговуванні, ніби маленький, невеличкий, і от самі стараємося підтримувати. І то ж люди добре не знають, що там засипати. Ви казали, є ті таблеточки, воно десь можна у вас взяти хоч якусь таблетку десь колись піти в міську раду, чи що? Це перше. Це що для таких, от, що людина прийшла, сказала так. Бо ми ж не знаємо. А друге, дивіться, ситуацію з цим нашим родинним домом, перед реальним центром. Бачите, то вже якісь кажуть, що лікарі навіть кажуть, світові практики так, щоб родинний будинок попрацював там років 30, його зносять на корінь, тому що там вже все в тому будинку є. Ну і тут в нас жінка побула місяць, і ясно, що вона заразилась в родинному домі. У нас там на пасічній щось пробували там будувати, я не знаю, що там, ну яка перспектива, ми ж не вічно будемо так сидіти в цьому. Може, я знаю, що це не від вас залежить, може якось піднімати питання потім оцей родинний будинок добудувати, щось зробити, бо оце вже все, це вже розплідниця зараз на Чорновола. Так, не хочеться пугати людей, але воно так виходить, що є. Дівчата вже бояться йти до дорожа. Ну і тому на кінець хочу тому товаришу сказати. Слухай, 60 років, ти не хочеш 40 попрацювати.
працювати 30, а хочеш тільки 20, а остальних 40 років сидіти у баби на плечах або дзвонити і дурні мислі на телебачення, то відки тоді держава ті гроші має? Як все таке дурне говорить, ну все, дякую вам. Дякую, дякуємо за вашу позицію, але ми маємо ще один телефонний дзвінок, давайте послухаємо. Доброго вечора, будь ласка, говоріть. Добрий вечір, говоріть, будь ласка, ви на зв'язку. Доброго вечора. Доброго вечора. Так, кажіть. Скажіть, будь ласка, хотіла поцікавитися, чи будуть надаватися якісь... Прошу, говоріть, ми чуємо вас. Якась допомога на медичні заклади, а саме якісь костюми, маски, окуляри, тому що ми за власний кошт закуповуємо окуляри. А який заклад? Який заклад у вас? Який поліклініка перша. Перша поліклініка, добре. Ми зрозуміли ваше питання. Дякуємо, що ви зателефонували. Але, Руслан Романович, маємо ще один телефонний дзвінок. Давайте послухаємо. Доброго вечора, будь ласка, говоріть. Добрий вечір. Добрий вечір. Так, говоріть, будь ласка. Пане Марцинків, так, от вас турбує Вовчинецька 25. Так. Квартира 3. Наш смітник і шановний приватний голуб'ятник. Я хочу вам задати питання, хоча нічого минулого року ви не зробили по цьому поводу, але на час карантину, будь ласка, ми закриті, моєму чоловікові 75 років, мені 65 років. Ми вже місяць закриті в хаті, не виходимо, виконуємо умови карантину. Шановні голуб'ятники, регулярно годують тих голубів, регулярно. Може, на них можна зробити якісь обмеження в цьому питанню? Ми не маємо чим дихати, ми не можемо, ми дихаємо тільки тим, що відкриваємо вікно. Під моїм вікном купа голубів, сморід і послід, ці голуби, їх тисячі. Крім того, хочу вам сказати, там, де вони годують цих голубів, люди зносять уже з цілого міста. Це вже, виходить, загальноміський голуб'ятник, не приватний. Люди зносять хліб, всякі недоїдки, зерна, все лишають під цим металевою цією конструкцією. Змилуйтесь над цим будинком. Зараз така біда, зараз такі хвороби. Що чинять ці люди в місті? Зробіть заборону, пане Руслане. Я цілий рік до вас ходила, ви мені відписували і відписували всякі листи, навіть не ставили свій підпис. У Львові штрафують від 340 до 1360. Працівники комунальних підприємств Львова прийняли до відома звернення людей. Чому в нас такі кам'яні серця нашої влади? Ми зрозуміли. Я вас дуже прошу. Спасибі за те, що ви телефонуєте. Я думаю, що міський голова знає цю проблему. Я не знаю, Руслан Романович, тут хіба просто приїхати трактором, завалити цей голуб'ятник. Це не негуманно, але даруйте. Ну, напевно, ми є знаємо, така ситуація. Жінка та годує постійно, я так зрозумів, що ще декілька людей. Тепер я попробую вжити заходів, дійсно під карантинні заходи. Можливо. Ну, ж голуби теж розносчики цієї інфекції. Тобто це просто має бути свідомість. Ми там час від часу прибираємо, тобто на тій території, хоч вона є ото якраз той кусок приватний, але ми час від часу прибираємо, КП «Благоустрій» прибирає. Але може десь на річку вивезти той голуб'ятник, який там собі живуть. Але я звернув увагу, ну просто та конструкція, вона є в приватній власності. Тобто, оця ну якщо приватник цього не розуміє, що це наносить шкоди, ну, то треба можливо, радикальні методи. То попробуємо. Щодо поліклініки, я обов'язково тоді завтра заїду в поліклініку, подивлюсь реально, що там є, тому що ми майже щодня я передаю костюм, от буквально вчора там. Це окрім того, що ми гроші даємо, там 150 костюмів, я одразу їх віддав багато разів. Але людина, напевно, такий факт є, якщо людина дзвонить, звісно, вони купляють за свої власні кошти. Звісно, що є, я в поліклініці номер 1 завтра буду, подивлюся. Наступне – самообслуговування. Тобто, будь ласка, зверніться в департамент ЖКГ, ми для будинків, у нас сьогодні, якщо поділити будинки, то у нас є ті, хто є комунальні управителі, це теплий дім, дирекція замовника, друга – це є 18 приватників, які обслуговуються, приватні компанії, третє – це є 367 ОСББ, і, на жаль, четвертий напрямок є будинки, які, є, ну, які не мають будь-якого ЖЕКу, вони є на самообслуговуванні. Якщо є така ініціативна група, будь ласка, зверніться завтра зранку з 8 в департамент ЖКГ, ми видамо відповідний гіпохлорид натрію, ці таблетки, щоб ви зробили дезінфекцію, і навіть попросимо працівників допомогти
допомогти. Добре, що ви з нами зв'язалися, тому, будь ласка, це ми готові зробити. Щодо перинатального центру, я тут підтримую, якось заглохло то будівництво біля обласної клінічної лікарні. Я з вами погоджуюся, але ми зараз живемо в умовах карантину, і нам треба відповідно прийняти ті рішення, які тимчасово можуть обмежити. Ми сьогодні жорсткі рішення прийняли. Всі працівники, всі породілля проходять відповідну перевірку. Потім ми хочемо ще перевірити на ПЛР-системі обов'язково, особливо групу ризику. Також ми закрили входи до обласної перинатального центру, тому що ми розуміємо, що якщо це в одній будівлі, ну, в суміжних будівлях, тому є загроза теж такого передачі один від одного. Тому ті заходи, які ми могли, дезінфекції, ми вжили. На жаль, ми закрити сьогодні не можемо перинатальний центр, тому що все-таки велика кількість сьогодні жінок, але обмежити вогнище ми можемо. На жаль, сталася ця трагедія. Ніхто не знав, звідки може бути ця трагедія, сталася у перинатальному центрі. Я ще раз висловлюю співчуття родинам загиблих. Насправді це величезна трагедія. Трагедія будь-яка втрата життя, але трагедія, коли молода людина в 30 років, це ще більша трагедія. Так, і ще й залишилися немовлятка, які будуть сиротами. Руслан Романович, маємо два телефонні дзвінки. Давайте послухаємо наших глядачів. Доброго вечора, будь ласка, говоріть, ви на зв'язку. Слухаємо вас. Доброго вечора. Доброго вечора. Так, будь ласка, говоріть. Доброго вечора і бажаю всім здоров'я і насамперед нашому меру і витримки вам. Дякую. На благо всіх тих справ, які потребує зараз дійсно народ. І в мене таке до вас такий коментар. Я сьогодні випадково їхала і бачила в карантинний пост, який стояв на початку Коновальця з боку Чернігова. І от що ми побачили, що пост на посту працювали, значить, на цій карантинній групі працювали два, здається, даїшники, по-моєму, працівники служби поліції, і, напевно, лікар був серед з ними, в їхній команді. Це була жінка, яка перевіряла водіїв, я думаю, що вона температуру перевіряла. І що мені скинулося, ну, не тільки всім нам очі, про те, які вони були непідготовлені, ця, скажімо, ця група, цей невеличкий загін до цієї роботи. Отже, працівники ДАІ, в принципі, були ще в своєму робочому тому обладунку, а ця особа з жіночої статі, вона була просто в своєму особистому одязі, у верхньому одязі, шапочка трикотажна і захисту, предметів захисту, які зараз є, вони мали тільки, напевно, одноразові рукавиці, я, ну, в принципі, на відстані бачила, але рукавиці були, і маски. Навіть не респіратори, але маски. І якраз вони перевіряли фуру, стояла величезна машина, і водій зверху там нахилявся, і вони міряли температуру. І от всі присутні, всі, хто спостерігав цю сцену, бо сиділи таксі, зауважили, що вони просто не готові до цієї роботи, вони не оснащені відповідно так, як повинно бути це. Я хотіла пригадати вам, ну ви, напевно, це самі бачили, як китайські працівники були оснащені, коли вони ходили і все там прибирали, мили і так далі, як астронавти. І відповідно наші працівники, і ті люди, але ті живуть в багатшій країні, а ті в бідній країні. Ну, будь ласка, давайте суто свідомо, так настійливо, захищайте людей, перш за все тих, які стоять на початку на лінії цієї боротьби. І аналогічно я бачила особисто, як були зовсім не підготовлені до такої роботи муніципальні працівники. Вони ходили з бачками, мали на спинах бачки для дезактивації. Я не знаю, якусь там не площу. Це було в районі ринку, я бачила особисто. Вони також абсолютно не були до того підготовлені. Голови були відкриті, бо то досі була тепла погода. Рукавиці, не знаю, мали чи не мали, не буду говорити не точно. І одяг був суто у них їхній робочий. Десь штанга була піднята, десь щось тіло відкрите. Ну, я знаю, що такі українські люди, і ми всі знаємо, наскільки як ми готуємося до такої роботи.
Ну, перш за все, поки що не відповідально і можливо не з усвідомленням того, яка це є загроза. Тобто самі люди не розуміють, що вони можуть принести цю заразу до себе додому, до своїх дітей і батьків. Так, це логічно. Ну, і перш за все, тут має бути професійний підхід. Отже, якщо люди приступають до такої роботи, вони повинні бути оснащені так, згідно тих вимог, які зараз є на цей момент. Будь ласка, врахуйте це і вчимо людей всі разом. Слушно, дякую. Слушно, спасибі вам. Я думаю, що нас багато людей чують. Дякую, це правда. До речі, ми це теж зауважили і сьогодні десь підкоригували. Тобто, на жаль, сьогодні перший день, коли працювали ці скринінгові пости. Так, багато є і критики, багато таких речей, але ми мусимо теж до таких речей бути готовими. На жаль, хочу сказати, що є такі факти, ми сьогодні врахували, і вже завтра будуть в захисних костюмах медики, медичні працівники, які будуть перевіряти. Але це необхідно на цей час. Тут дійсно немає абсолютно претензій, що ця робота, вона надзвичайно необхідна. Воно необхідно, але вона має бути це. Але хочу сказати, дуже важко ця річ йшла. У мене було не один день, скажімо, переговорів з поліцією, що це потрібно, що це є на часі, і це розумієте. На вашій нараді не було повного порозуміння, хто слідкував, одні говорили, що навіщо, і т.д. Тому це, знаєте, я хочу сказати, що через тиждень всі скажуть, що це було правильне рішення. Але сьогодні, ви правильно сказали, я вам дуже вдячний, ми це теж зауважили, і ми врахуємо, з завтрашнього дня вже набагато буде більш професійніше працювати. Тому вибачте за такі... Це правда. Це є правда і щодо працівників благоустрою, і щодо ставлення нас, і щодо контролю. На жаль, тут у нас ця халатність. Ми не готові ще до таких речей. Я думаю, що світ зміниться набагато в іншу сторону. Але ми вже, ми підсвідомо вже починаємо розуміти, що це дійсно біда. Ми маємо декілька телефонних дзвінків. Якщо є телефонні дзвінки, то кажіть мені, і ми будемо давати можливість говорити. Доброго вечора. Ми маємо доброго два телефони. Будь ласка. Слава Богу. Я до пана Руслана Романовича, до вас, пане Руслане Романовичу. Будь ласка. Коли вже скінчиться цей вже... нікому не потрібний карантин, аби вже автобуси поїхали. Ми зрозуміли. Нічого не їде. Ви відноситеся, даруйте, пане, з великою повагою до вас відношуся, але ви відноситеся до тих людей, які не розуміють, яку ми маємо біду в країні. І це не нав'язування нашої думки. Ви просто маєте бути вдома. Забудьте про ці тролейбуси і ці автобуси. Посидіть, відпочиньте вдома. Ми маємо наступний телефонний дзвінок. Доброго вечора. Будь ласка, говоріть. Руслан Романович, я забрав ваш хліб. Добре, нема питань. Доброго вечора, будь ласка, говоріть. Доброго вечора. Слухайте доброго вас. Вечора. Доброго вечора ще раз. Добрий вечір вам. Пан голова, знаємо, яка зараз біда у нас всюди, але у нас трошки своя біда. Вже дуже давно ви нам обіцяєте за двір на Васильянок 35. Так. Може, як то все пройде, може хоч трошки нам там попідлатуєте. Я пам'ятаю, дійсно, ви вже третій рік просите, я пам'ятаю цю адресу. Дякую, що ви нагадали і позвонили. Хто стукає, тому відчиняють. Але єдине, що це буде після карантину, тому що зараз я не можу вам нічого сказати. Можемо тільки побажати вам здоров'я і здоров'я, міцного здоров'я і терпіння. Але дякую, що ви телефонуєте і дбаєте за свій двір. Маємо ще телефонні дзвінки. Давайте послухаємо два телефонні дзвінки і тоді будемо давати відповідь. Доброго вечора, слухаємо вас. Добрий вечір вам. Добрий вечір. Ви на зв'язку, говоріть, будь ласка. Добрий вечір вам. Добрий, будь ласка, говоріть. Це вас турбуєте з приміського села Чуколівки. Чуколів. Пане Руслане Романовичу. Так. Так, будь ласка, говоріть. Слухаю. Ми чуємо вас. Скажіть, будь ласка, як проводяться поховання на міському кладовищі тих людей, які померли від чергу цієї хвороби? Там. Ми зрозуміли, спасибі, маємо наступний телефонний дзвінок. Доброго вечора, слухаємо вас. Алло, добрий вечір. Будь ласка, добрий говоріть. Вечір. Я, Руслан Романович, до вас таким, так якби, критичним питанням. Нащодо прибиральниць. Дивіться, ви рахуєте, прибиральниць, що немає мало. Люди, які прибирають, скажіть, будь ласка, чим вони забезпечені? Рукавиці вони не мають, масок вони не мають, антисептиків вони не мають. Як ці люди можуть робити? Які вони мають зараз, в даний час, який не антизахід мають? Чи цих людей вони будуть прибирати? Це ж теж, це є грязність. Скажіть, який будинок?
Який будинок? Який будинок? Це не будинок, це я в общому говорю вам. Це я сама прибиральниця, я пішла так само зараз, ну, розумієте, це є. Але це, чим ці люди, це як можна прибирати, якщо немає ні рукавиців, ні масок, ні антисептиків, ні нічого. Скажіть, якій в структурі ви працюєте, чи працювали, чи знаєте? Тому що я знаю, чи ви в приватника працюєте, це, чи в чому? Я вам скажу, це і в приватників немає ні рукавиців, це одні рукавиці, як дадут, як дали від початку, і в приватників, так само і в, ви знаєте, коли це є і перший жест колишній, так і багато-багато, я вам скажу. Я перепрошую, але дивіться. Але немає ніде, це по троє хоча б в день три маски давали, ті рукавиці, ті антисептики, ну нічого немає. Зрозуміло. Про що ви можете говорити, і ті люди не забезпечені, ті прибиральниці, як ті люди можуть робити, і тим більше, немає ніяких ні доплат цим жінкам, ні нічого, будинків багато, норми великі. Це правда. Пані, я перепрошую, дозвольте, я втручаюся в вашу розмову. Будьте добрі, скажіть все-таки, будь ласка, в якій структурі ви працюєте. Тому що, дивіться, дуже важливий фактор. Міська рада, влада виділяє кошти, виділяє якісь засоби, дає комусь там, якомусь ЖЕКу, якомусь підприємству, але ці люди не видають вам. Значить, тут треба чітко розібратися, хто є порушником. Саме, скажіть, будь ласка, скажіть просто вулиця, де цей ЖЕК, щоб можна було знайти людей винних у цьому. Тому що ми так огульно всі говоримо, але в кінечному результаті ми змушені... Я скажу режисеру, якщо можна. Чудово, будь ласка, щоб спасибо. Ми інформацію мали. Дякую. Я попрошу, щоб режисери взяли цей дзвінок і запитали жіночку, щоб це було не в ефір, а я так розумію, щоб вона не переживала за своє робоче місце. Спасибі. Руслан Романович, прошу. Щодо поховань, скажу, що ви знаєте, що ми один з перших випадків в Україні, ми поховали. І в нас, на щастя, не було того кіна, яке було в Монастириську чи вчора в Булехові. У Монастириську, ви знаєте, що не було кому поховати, ховав зять, мер, до речі, свободівець, і заступник мера, і сільський голова. Тобто ховали ту людину, священник не прийшов, тобто, ну, тобто, знаєте, не, страшно. Нещасна людина, знаєте, яка попала в цей страшно. Список. До речі, на жаль, міський голова Монастириська – це перший міський голова, який має підтверджений сьогодні коронавірус. Але він не побоявся, він колишній учасник бойових дій, тобто на війні він це зробив, ну що робити в такому випадку. Те саме було в Булехі. У нас вже все було під контролем. Я дякую хлопцям з муніципальної аварійно-рятувальної служби, також з муніципальної рятувальної служби, які здійснили поховання всіма санітарними вимогами. У нас є певний сектор, який виділений, який далеко від населеного пункту, де виділено, ну, на жаль, ми виділили 500 поховань. Тобто місце під 500 поховань. Ми маємо перше поховання, друга жінка була похована в селі Будемо Чуколів. Будемо просити Господа Бога, щоб не було тих 500, щоб але, не було на жаль, взагалі 10. Але, на жаль, вже маємо так. З пологового будинку теж будемо вирішувати, ну, про поховання. Але в місті цієї проблеми немає. Тобто хлопці мають захисні костюми, відповідно, це все роблять згідно вимог санітарних. Є нарешті... Тобто, коли вони приїжджають чи в морг, чи, тобто, вони захищені, вони мають відповідні костюми, ну, і в нас такого питання, як є в тих містах, на щастя, немає. І тому ми контролюємо, буквально сьогодні навіть провів нараду, ну, по можливих гіпотетичних. Бо це дуже важливе питання, тому що, ну, люди переживають, навіть і сім'ї, навіть, які і навіть втратили воно людей. Дозволено, навіть молитва священник, який в захисних цих, він може, це християнський обов'язок, бути, не може бути більше як 10 людей на похованні. Ми розуміємо, що може бути там дуже близькі рідні, так. Тобто син, ну, хтось, це християнський обов'язок, і це є сьогодні затверджені рекомендації і Міністерства охорони здоров'я, тому в цьому напрямку ми працюємо. Щодо прибиральниць, уточню, але я хочу сказати, ми більше як, ну, мені здається, більше як 15 тисяч захисних масок, рукавиць передали через департамент ЖКГ, в тому числі приватним ЖЕКам. Єдине, що буду мати інформацію, уточню. Ясно, що цього може не вистачати, але даруйте, ну, приватний той підприємець, чи, наприклад, вони теж мають свої кошти для того, щоб закуповувати. Тобто ми це передаємо. Я сказав, 15 тисяч, ну, у мене є чіткий облік, близько 15 ми передали комунальні. Руслан Романович, і тут ще є такий момент, ну, знову ж таки, порада нашим глядачам. Якщо ви йдете на цю роботу, вимагайте від керівництва, вимагайте. Якщо цього недостатньо, ну, тоді ви можете звертатися до міського голову. Ну, це моя... Але ви слушне питання задали, я проконтролюю. Дякую, що ви потелефонували. Скажіть, чи маємо ми телефонні дзвінки?
Маємо телефонні дзвінки. Слухаємо. Доброго вечора. Будь ласка, якщо ви на лінії, ми готові слухати вас. Добрий вечір, будь ласка. Добрий вечір. Добрий вечір. Слухаємо. Це вже говорилося питання про автобуси. Так. Я інвалід другої групи. От мені потрібно було з Довженка на 43 піти пішки інвалідові другої групи, щоб з авалю зняти тих нещасних 500 гривень. Я вважаю, що хоч який черговий автобус повинен бути. Це неможливо так без автобуса, неможливо. Я інвалід другої групи, я ледве зайшла додому, ноги болять, падаю. Ну, що це робіть трошки, якийсь черговий хоч би автобус був. Дуже буду вам вдячна. Спасибі за ваш телефонний дзвінок, ми маємо ще один, давайте послухаємо, тоді міський голова дасть відповідь. Доброго вечора. Добрий вечір вам, говоріть. Доброго вечора. Будь ласка, вечора. Говоріть. У мене є питання до Руслана Романовича. Прошу, будь ласка. Я хочу знати, скільки разів на тиждень, чи можливо на місяць, мали би дезінфікуватися будинки? Угу. Дякую. Під'їзди, от, в будинках чи ліфт. Все, зрозуміло ваше питання. Спасибі. Прошу, Руслан Романович. Ну, будь ласка, лишіть ще свою адресу, щоб ми уточнили, тобто коли прибиралося, коли не прибиралося, але хочу сказати, якогось такого, ну, сьогодні встановленого режиму, на жаль, немає. Тобто в першу чергу ми дезінфікуємо там, де є виявлена людина з підозрою на коронавірус. Це в першу чергу, тобто дезінфікуємо, бо ми розуміємо, що це безпека людей, мешканців того чи іншого під'їзду. Тому це є так в першу чергу і, ну, достатньо велика кількість цих адрес, тому що ви бачили, що навіть у нас поступило 153 осіб з пневмонією. Відповідно, кожна адреса по людині опрацьовується. Кожен під'їзд опрацьовується. Кожен під'їзд. Тому якоїсь такої, що от кожного дня чи кожного тижня немає. Знову ж таки, все залежить ще від хто є управителем і хто обслуговує. Дивіться, я два слова, тільки так, даруйте, так. Ну, власна думка. Шановні телеглядачі, невже важко взяти якусь тряпку в рукавицях з хлоркою і пройти поручні витерти? Ну, давайте вже будемо свідомі і розуміти, що ми робимо, в якій ми країні живемо. Ну, можливо, самим трошки докластися, промити підлогу тою хлоркою. Даруйте за якусь таку емоційність, Руслан Романович. Ну, але прошу. Я знову ж таки сказав, найбільша проблема, і ви чули, найбільша проблема – це відсутність достатньої кількості працівників, які можуть це робити, знаєте, ну так, як має бути. Хоча ми маємо дві бригади, які, ну, працюють це на професійній основі, вони от виїжджають і дезінфікують. І крім того, муніципальна аварійно-рятувальна служба, яка, ну, даруйте, є такі випадки, коли треба навіть в квартирі це попрацювати, навіть у приміщеннях, тобто така спецбригада для дезінфекції. Угу. Тобто це, ну, якби дуже необхідно, і дякую хлопцям. Вони, бачите, і похорон треба зробити, треба продезінфікувати, знаєте, не кожен би, яка не кожен би ризикнув працювати в такій службі. Я знаю, що знаю, про що говорю. Після того треба щодо інваліда додому, другої групи, то хочу зразу вам сказати, можете телефонувати 1580 і по потребі. Ну, перше, у нас є волонтери, які можуть допомогти. І друге, це соціальне таксі, тобто сьогодні, яке виїжджає для мешканців. Даруйте, але, ну, тут трошки опаную, знаєте, я розумію, що важко, але життя дорожче, особливо для групи ризику людей старшого віку, людей з інвалідністю. Це є саме група ризику. Ми дбаємо за ваше життя. Ну, дай Боже, щоб карантин закінчився 24 квітня, щоб це все пройшло і щоб ми, знаєте, могли поїхати спокійно громадським транспортом по своїх потребах. І, можливо, і ліпше, що ця жіночка пройшлася пішком, чи вона мала їхати в автобусі або в якомусь, ну, на жаль, у нас, на превеликий жаль, знову ж таки, проконтролювати громадський транспорт, щоб їхало 10 чоловік. Ми бачили ті фотографії в Києві, де були переповнені автобуси. Ви зрозумієте, що, ну, не з хорошого життя ми робили ті заходи. Але є 1580, є таксі, яке працює для цієї категорії людей, правда? Чи маємо ми телефонні дзвінки? Руслане Романовичу, що до кінця опалювального... Ні, є телефонний дзвінок. Угу. Я хотів за опалювальний сезон запитати, але пізніше маємо телефонний дзвінок. Доброго вечора. Будь ласка, говоріть. Добрий вечір. Добрий вечір. А можна задати запитання? Будь ласка. Безперечно, так, так. А скажіть, будь ласка, дивіться, який сенс встановлювати блокпости, коли блокпост, одна машина провіряється, а втім проїжджає. І вже всі люди, які мали в'їхати за кордоном, вони вже давним-давно в'їхали. Угу.
Просто якісь, це ж велика черга створюється. Люди без роботи, не мають грошей. Рано чи пізно почнеться пункт. Голодний пункт, а не карантин тільки тривати безкінечний. Дуже вам дякую за відповідь. Спасибі. Ми маємо ще один телефонний дзвінок. Давайте послухаємо. Доброго вечора. Слухаємо вас. Будь ласка, говоріть. Добрий вечір. Добрий вечір. Будь ласка, говоріть. У мене питання до пана Руслана Марцинківа. Чи курсують вже обіцяні ним спецрейси для медиків у напрямку Калуша, Богородчан, на з'єднання інших міст? Якщо так, то звідки виїжджають, в якій годині? Так. Дякуємо. Почну від медиків. В 7 години ранку вони курсують від центральної міської клінічної лікарні, заїжджають на Матейки. Тобто ми так зробили позмінно. Тобто ми зміну завозимо додому і відповідно забираємо працівників в заклади. 6 напрямків є сьогодні забезпечено. Це, зокрема, Богородчани, це Надвірна, це відповідно напрямок Калуш, це відповідно напрямок Тлумач, це відповідно напрямок Галич і Коломийський напрямок. У цих 6 напрямків ми сьогодні забезпечуємо. 7 година ранок – центральна міська клінічна лікарня, 7-10 – це є плюс-мінус лікарня на Матейці і відповідно роз'їжджається по напрямках. Тому працівники міських закладів, в принципі, всі керівники мають цей графік, ви можете ними користуватися, якщо ви медичний працівник, ви можете користуватися цими маршрутами. Назад і даруйте, я не знаю, з якого ви населеного пункту, ну, відповідно, то теж є плюс-мінус. Там, якщо це в 7-й виїжджає з Франківська, ну, значить, у 8-й назад. Тобто, чи там за 15, 8, чи 8-15, в залежності від відстані. До Коломиї трошки довше, до Богородчан трошки менше. Ну, але графік приблизно такий. Якщо їй потрібно деталі, будь ласка, зверніться на мій Фейсбук, ми дамо деталі. Крім того, курсують, ви знаєте, що по місту теж маршрути для медиків, тобто спецрейси для медиків. Ясно, що на 100% ми врахувати всі побажання не можемо, але все-таки вже більша кількість медиків користується сьогодні маршрутами, цими 6 маршрутами, які роз'їжджають по районах. Руслан Романович, щодо опалювального сезону, буквально два слова, якщо можна сказати. Щодо опалювального сезону, хочу сказати, що 7 квітня ми закінчуємо опалювальний сезон, тому що температури передають підвищення, немає сенсу опалювати, щоб люди отримували платіжки. Я думаю, що це є правильно що з 7 числа. Ми говорили з 1 квітня, але, на жаль, ми бачили, що декілька днів була достатньо від'ємна температура, зважаючи на те, що дуже багато сьогодні людей перебуває вдома, тобто тому ми прийняли рішення, що саме 7 квітня вводимо обмеження. Ще одне щодо скринінгових постів, щодо мешканців. Так, це перший день, ми десь налаштовували роботу. Основне його завдання – упередити захворюваність. Ми не знаємо, що буде завтра. Даруйте… Це не стосується, напевно, тільки приїжджих людей з-за кордону, це стосується всіх людей. Це стосується всіх, тобто нікого тут якби ми не виділяємо. Єдине, що перший день – це тестовий день. Ви бачите, були зауваження жінки дуже слушні. І ми тут відрегулюємо роботу скринінгових постів. Щодо карантину, хочу сказати, дай Боже, щоб у нас кількість смертей не збільшувалася, і тоді карантину не буде. Але, на жаль, є прогнози невтішні, що з 10 по 20 квітня ми можемо мати пік карантину і пік смертей від коронавірусу в нашій державі. Ну, віримо в те, що цього не буде, але ми повинні бути готові, ми повинні також вводити ті заходи, які десь унеможливлять ці речі. Руслан Романович, я ще зроблю декілька ремарок. Дивіться, шановні телеглядачі, вся річ у тому, що подекуди в нас відбувається так, що ми дуже агресивно відносимося до тих людей, які приїжджають за кордону. Не треба цього робити. Так. Ті люди минулого місяця чи декілька місяців тому привозили бюджет України грошей сюди. Ми тішилися, а зараз ми їх робимо ізгоями. Не потрібно цього робити. Є проблема в тому, що імміграційна служба і прикордонна не дала жодної інформації міським органам влади, сільським головам, які би могли проконтролювати тих людей. В цьому найбільша проблема. І ще одне питання, яке мушу сказати. Шановні керівники різних закладів,
медичних і так далі. Якщо журналісти, телеканали звертаються до вас, зокрема, телеканал «Раї» започаткував проєкт «На часі», звертається за тим, щоб якомога більше проінформувати людей, не політизуйте цю річ. Ми не політична складова. Телеканал «Раї» – аполітичний канал, немає абсолютно ніякого забарвлення політичного. Ми є площадкою приватною, яка не бере за це гроші, для того, щоб інформувати вас, застерегти вас. І будьте добрі, відкликайтеся на наші телефонні дзвінки і не відноситися до нас агресивно, тому що ми теж хочемо допомогти всім, хто проживає в нашій області. Руслан Романович, може є ще якась така важлива тема, яку треба зачепити? Буквально пару хвилиночок маємо до завершення. Я хочу насправді ще подякувати сьогодні. Насправді дуже велика кількість людей, які долучаються до боротьби з коронавірусом. Тобто волонтери, так? Тобто волонтери. І я хочу подякувати, наприклад, сьогодні відділення, може, дайте нам дві хвилинки. Відділення Приватбанку подарувало обласній інфекційній лікарні новий ШВЛ апарат експортного класу, тобто на суму 1 700 000 гривень. Я вдячний, тому що це справді таке достатньо велике. Ну і щодня ми маємо таку допомогу, щодня від меценатів, від волонтерів різних груп. От навіть сьогодні створений антикризовий фонд, який створили громадські організації, зокрема і «Тепле місто», і відповідно IT-кластер, відповідно боротьба «Стоп-ковід» в місті Івано-Франківську, така громадська ініціатива. Тобто багато людей долучаються. Хочу вам щиро подякувати. Насправді це величезний вклад. І хочу подякувати більше як 350 волонтерів, які долучилися до міста Івано-Франківська, які заповнили анкету, які сьогодні виконують найнеобхідніше. Вони доставляють допомогу малозабезпеченим, допомагають медикам. Низький уклін. Спасибі. Руслан Романович, ще одне питання в мене є таке. Скажіть, будь ласка, чи є в нас взагалі в області створений такий штаб, який би був з таких досвідчених медиків, з таких, знаєте, які вже пройшли, величезний досвід мають, які би, можливо, десь своїм словом, десь своєю якоюсь ініціативою допомогли. Чи є це? І чи є можливість все-таки кисневі генератори придбати? Тому що багато розмов є про те, що це найважливіший метод, який дозволяє насичувати киснем і так далі. Сказати, що ми сьогодні, наприклад, нам вдалося буквально за два дні в міській клінічній лікарні номер 1 додати точки розгалуження подачі кисню. Сьогодні 42 точки ми маємо, тому що система штучної вентиляції легень – це вже такий останній метод. Переважна більшість людей перебуває на таких кисневих масках і, відповідно, забезпеченням кисню. Які роблять вентиляцію і дозволяють? Для прикладу, якщо сьогодні в місті Франківську на штучній вентиляції легень є один чоловік в центральній міській клінічній лікарні, дитинка, яка народилася, відповідно, в нашому перинатальному центрі, то на кисні, на такій підкатці кисню, 18 чоловік. Тому дуже важливо зараз забезпечення кисню. І ми придбали, в принципі, для центральної міської клінічної лікарні, у нас там є 42 точки, тепер на Матейці маємо 42 точки, відповідні апарати для того, щоб люди могли отримувати киси. Додатково це треба зробити ще в пологовому будинку, тобто там все-таки цих точок не є багато, хоча найкращий такий ШВЛ-апарат для діток є саме в нашому міському перинатальному центрі. Це експортного класу. Ми, як відчували, в лютому місяці його придбали для міського перинатального центру, також для ЦМКЛ ми теж придбали ШВЛ. Зараз ми очікуємо в понеділок-вівторок ще 5 ШВЛів, закуплених за кошти міського бюджету. Ми теж їх передамо нашим двом міським лікарням, які сьогодні рятують людей. Руслан Романович, дякую за вашу працю. Дякуємо всім медикам, які зараз на цій першій лінії. Спасибі вам за роботу, бережіть себе, хай Бог дає нам всім здоров'я. І до нових зустрічей. Дивіться телеканал «Раї», будемо разом один одному допомагати. І не будьте осторонь всіх проблем, а давайте долучатися до вирішення цієї проблеми. Спасибі. На все добре. Дякуємо.